Доброго і казкового вечора, мої любі радіослухачі! Ради вас вітати на хвилях доброго українського радіо Рівне. Сьогодні ми будемо продовжувати слухати легенди про козаків. Звичайно, бувають різні історії. Сьогодні до вашої уваги ніжна і тендітна історія. Еліна Заржицька. Як з'явилася червона калина. Сталося це тоді, коли довгі чорні коси давнини ще не встигли посивіти, а птахи та звірі вміли розмовляти, наче люди. У хатинці біля річки, на самісінькому краю світу, жила матінка-земля з батьком-небом. Дружно жили, разом і пісні співали. Вдень матінка-земля на городі чи в садку упоралася, а батько-небо глядів, чи не треба ті рослини полити, дощем окропити або теплом сонячним поживити. І ввечері було, як зберуться, то теж не склавши руки сидять. Земля тче і пряде, шиє і мережево плете, а небо з дерева різьбить та розмальовує, або з каменя щось висікає. Сидять, працюють, пісень співають і пригарних. Якось сидять так, розмовляють, а небо й каже: «Запросили нас, зоряні сестри, в неділю на уродини». А матінка земля, ну звичайно ж, жінка вона жінка і є, зажурилася: «Ой, що ж його одягну? Спідницю люстринову вони вже бачили, каптан суконий, сріблом гаптований теж, на червоних черевичках підбори позбивалися». Думала, гадала і вирішила нову сорочку вишити. Як вирішила, то одразу ж до діла взялася. Сидить, шиє. Де раз голкою ткне, там листячко зеленіє, де двічі, там квіти розкриваються, а де тричі, з'являються ягоди, дивні, небувалі. Усю ніченьку сиділа, а вранці нову вишиванку вже й приміряла. А дзеркал тоді ще не було. От вона і вибігла до річечки, щоб на себе подивитися. Як заглянула у прозору воду, як почала милуватися, «Яка ж вишиваночка гарна!» – шепоче. «І як мені лічить!» Помилувалася, помилувалася, та відчула, що втомилася. Присіла на бережку, а тоді вирішила на травичці м'якенькій перепочити. Лягла та й заснула. А тут батько небо прокинувся. Вийшов із хати, дивиться – спить жінка біля річечки, вбрана в таку гарну вишиванку, що серце радіє. Підійшов тихенько, помилувався. Ну й жінка, ну й майстриня. Дивився, дивився. Ні, міркує, щось не те, ніби не вистачає чогось. Прикинув і сяк, і так, та й додумався. Намиста ж не вистачає. Одразу й заходився робити. Зробить, подивиться і рече: «Не те, не те». У цей час діти до батьків завітали – вогонь і вода. Батько до них: «Так і так, допоможіть, дітоньки!» А вода, дівчина розумна, одразу ж здогадалася. «Треба, – каже, – таке намисто зробити, щоб намистини оті дивні ягоди нагадували, що їх мама вишила». Замислився батько небо, що б намисто зробити. Каміння до вишиванки не пасує, надто важке і холодне. Кинув погляд на вогонь, на дівчину воду подивився і вирішив чарівне намисто зробити. Взяв у вогню колір яскравий, теплий, взяв у води її прозорість та чистоту, додав частину свого кохання. Ось і намисто готове. Застібнув тихцем разок на ніжній шиї землі та й пішов у справах. А земля лежить, спить солоденько, нічого не чує. Летіли мимо ворон із вороною. Дивляться, щось блищить, а ворони, птахи, допитливі. Всілися поруч із землею, роздивляються, і так вороні те намисто сподобалося. Вона й умовила ворона його вкрасти. Смик-смик, не знімається намисто, знову смик-смик, а дзьоби в них гострі, сильні. Намисто й розірвалося, по траві розкотилося. Кинулося ворона збирати намистинки, ворон за нею, аж тут кулик на берег вийшов. Бачить, ворон із вороною у траві нишпорять. Він до них підійшов. «Що робите?» – цікавиться.
розсипали своє добро, допоможи, просять. Кулик заходився намистинки збирати, тільки він незграбний був. Побачить намистинку, підбіжить до неї, раз, і розчавить. Знайде намистинку, тик у неї дзьобом, вона і трісне. А як трісне, то з неї наче кров бризкає. Став у кулика дзьоб червоний, а за тим і ноги почервоніли, навіть в очі трохи соку бризнуло. Він їх тре-тре, протерти не може. Розсердився на ворон, кричить: «У, такі-сякі, не хочу більше вам допомагати». Почув галас Снігур, прилетів на луг, цікавиться, що діється, чому голосуєте? Ворони і його попросили допомогти. Тільки підхопив Снігур намистинку, аж тут батько небо приходить. Він теж галас почув, от і вирішив дізнатися причину. Побачили ворони небо, злякалися, почали й намистинки від себе відштовхувати. «Ми не крали!» – галасують, «не крали! Крав він крав!» – і на кулика кивають. Батько небо одразу все зрозумів і дуже на ворон розгнівався. Спохмурнів, махнув рукою. «Щоб вам інших слів не знати!» – гримнув. Відтоді ворони тільки вміють кричати: «Крав, крав!» А кулик зрозумів, що накоїв, попросив пробачення. «Вибачайте, пане ласкавий, не відав, що чинив!» Батько небо ще не заспокоївся, то вирішив провчити легковажного птаха і побажав: «Нехай в тебе очі, дзьоб і лапи такими червоними й залишаються, незграбо! Іч, скільки намистинок розчавив! Доведеться нове намисто робити!» Повів оком, а біля ніг Снігур сидить. Засоромився бідолашний, так що аж грудка почервоніла. Хоче щось сказати і не може, від жаху голос пропав. Пожалів його батько, на палець посадив, головоньку погладив. «Не бійся, – каже маленький, – я бачу, що ти невинен». І підкинув пташечку: «Лети!» Полетів Снігур до гніздечка, але грудка в нього так навіки і залишилася червоною. Не став батько небо розсипані намистинки збирати. Нове намисто зробив і коханій дружині подарував. А з розсипаних намистинок виросли пишні кущі з китицями червоних ягід на гіллі. Ягоди мають колір яскравий, теплий, і такі ж вони корисні. Звірів та птахів годують, людей від хвороб лікують. Та ви про це й самі знаєте, бо ж коли кум Хома кахикати став, він спершу духом занепав, а потім здогадався. Від кашлю калиною врятувався. Кума Василина робить варення з калини, така смакота, справжнє свято для живота. А дід Ковпак, говорить, ягоди з калини щодня вживає, та й на молодичок зазіхає. Мабуть, піду і я калину збирати, щоб стало сил вас побрехеньками розважати. Мені чомусь здається, що тепер чай з калиновим варенням стане набагато-набагато смачніше. Адже тепер ми знаємо, звідки виникла калина. Така прекрасна, така ніжна, яскрава, соковита, яка до того ще й лікує і радує око. А після смачного чаю, звичайно, ми влягаємось спатоньки. І нехай вам насняться всі сьогоднішні герої, навіть ворони. Адже насправді просто вони такі створені. Щось побачать блискуче, відразу й тягнуть до свого гнізда. А матінка земля і батько небо нехай подарують вам кольорових, барвистих, прозорих, як вода, снів. Недобраніч.